Кому війна, а кому мати рідна. Поки одні повертаються з війни, сподіваються, що немарно ризикували життям та втрачали здоров'я, інші намагаються на рештках цього ж здоров'я ще й підзаробити. 200-300 гривень за те, щоб продовжити відпустку. Реабілітація українських військових відбувається в умовах тотальної корупції. Ця посада за мною чи за мною закріплена, чи мені предназначена для нього. Прямо зараз люстратор покаже, хто і як заробляє на патріотах. А почнемо ми з Луцького шпиталю. Всі вони травмовані, і це хронічний стрес, тому що вони перебували в зоні АТО довше, ніж би це мала витримати здорова психіка. І вони не мали підготовки спеціальної для стрес-стійкості, для того, щоб долати певні труднощі. І коли в них на очах вони зіштовхнулися з реальними втратами своїх друзів. І це є важкі психотравми. Деякі лікарі вирішили на цьому підзаробити. А ось і приклад. Подивіться на цю людину і запам'ятайте. Це Андрій Кострубський. Працює в Луцькому військовому госпіталі. До нього ми ще повернемось. Олена Звєрєва – психолог-волонтер. Щодня вона приходить до Луцького військового шпиталю, спілкується з бійцями, які повернулися з війни. Для неї така робота нова, адже таких пацієнтів в неї ще не було. Та й війни в Україні також не було. Фактично всі, хто були в гарячих точках, хто були в зоні АТО, всі вони потребують, хто в більшій, хто в меншій мірі, психологічної реабілітації. Тепер Олена разом зі своїми колегами намагається повернути вояків до нормального життя. Бо навіть тих, хто повернувся зі сходу без жодної подряпини, все одно вважають трьохсотими. Адже те, що відбувається в їхніх головах, вважається розладом, який заважає жити, а іноді завдає незручностей близьким. Психолог каже, якщо бійцям не допомагати, наслідки можуть бути жахливими. І психологічні недуги тільки прогресуватимуть. Їм сняться бої, вони гостро реагують на будь-які подразники, такі як шум, крик. Вони не можуть заспокоїтись, всі скаржаться фактично на безсоння. Або якщо сон, то це короткотривале і жахливими сновидіннями. Та виявляється, медики чують не тільки страшні спогади, нарікання на сни, загострену тривогу. Чоловіки розповідають, вважали, що борг віддали сповна, а виявляється, лишилися ще й винні. Деякі лікарі вирішили на цьому підзаробити. І ми вирішили провести своє розслідування. Вам вдалося дізнатися, хто це? Так. І хоча пані психолог не називає прізвищ, дізнатися, хто саме в Луцькому шпиталі живе не на одну зарплату, люстратору нескладно. Ми отримали письмове пояснення одного з бійців. Тут чітко вказано, хто і скільки править за свою роботу. Ось уривок. Ви маєте знати, які апетити у декого з медиків. Перебуваючи у Луцькому шпиталі, Кострубський Андрій Сергійович запропонував за 300-400 євро надати довідку, яка дозволить уникнути в подальшому служби у зоні АТО. Ми прямуємо до Луцького шпиталю без попереджень, безпосередньо до самого начальника. Ми хочемо поставити конкретні запитання про тих, хто вважає себе вищим від моральних принципів. І, власне, хто такий Андрій Кострубський? Я його розглядав як приємника на цій посаді. Ну, коли був призначив його тимчасово виконуючим, це вже 2 роки назад, тимчасово виконуючи цю посаду, я потім не знав, що зробити з ним. Не з ним робити, а як навести порядок. Андрій Кострубський – завідувач хірургії. Це про нього розповідали психологам бійці. Ми запитуємо Олександра Хоменка прямо, чи знає він, що в шпиталі процвітає здирництво і що до нього причетний керівник хірургії. За хабарі на цей час я не володію такою ситуацією, щоб відповісти на це питання. Не ви таким чули, даним. Що він бере гроші? Розказували, але достовірності я не знаю в цьому. А от те, що Андрій Кострубський мітить на місце начальника шпиталю – факт достовірний, каже медик. На момент інтерв'ю його підлеглий у відпустці і по її закінченню має грандіозні плани. Хай трошки потішиться, я прийду з відпустки. Ми розберемося, що далі будемо робити.
ця посада за мною, чи за мною закріплена, чи мені предназначена для нього. Начальник шпиталю. Буде начальником госпіталя, він тут всіх пенсіонерів, всіх старих, всіх неугодних позвільняє. От. Утім, тільки розмовами Андрій Кострубський не обмежується. З його легкої руки Луцький шпиталь постійно перевіряють. Служби силові неодноразово, фінансова служба, бувша КРУ, перевірила це. От. Далі була скарга народному депутату Риценко за підписом начальника хірургії Кострубського, начальника терапії Кострубської і старшого ординатора хірургічного відділення Шпильки. От. Опять же, в тому ж ракурсі все, з проханням, ви наша остання надія. Приїхала велика серйозна комісія Міністерства оборони, Департаменту охорони здоров'я Міністерства оборони. Перевірили. Поранених зі сходу в Луцькому госпіталі дуже багато. Місць у палатах не вистачає. Додаткові ліжка ставлять у коридорах. Але, за словами бійців, то не проблема. Чесно сказати, суперово. Розумієш, ми тут всі свої, тобто вже пройшли, хто що міг, той пройшов, хто з тої сторони, хто з тої сторони. Але, по суті, об'єднує все. От. Одна думка, що ми як сім'я тут. Ми там по бліндажах разом, то тут, на мою думку, взагалі шикарно. Наші запитання хлопців не дивують. Тут постійно хтось щось винюхує. І не на користь нинішнього керівництва. Є просто деякі люди, які більше всього, мабуть, хочуть Миколаївича з'їсти і стати на його місце. А він не дає просто-напросто тим деяким, може, лікарям, які беруть, може, хабарі. Ну, не знаю, я не буду уточняти. Ну, говорити, що воно в дійсності так є. От. Може, хтось хоче брати хабарі, а він їм не дозволяє. От. Тому що Миколаївич сам пройшов те саме, що і ми попроходили, а може, ще більше пройшов. От. І ніхто нас не може зрозуміти так, як він серед лікарів. Нині поборами та здирництвом у цивільних медичних закладах нікого не здивуєш. У голову не вкладається одне – як можна щось вимагати у людини, котра й так мало не віддала життя заради такого здирника, щоб він міг спокійно працювати у мирній Україні. Люстратору стало відомо, корупцію у Луцькому шпиталі зацікавилися й відповідні служби. Тож, сподіваємось, вони знають свою роботу і винних покарають належним чином. Зі свого боку, ми будемо стежити за розвитком подій, аби про ці факти не забули і не поховали.